Witam. Witam serdecznie na moim kanale Ludmila Cyganková i przede wszystkim chcę złożyć życzenie z okazji Nowego Roku. Nowy 2016 rok. Życzę, żeby był dla Was najlepszy. Najlepszy za całe życie, które Wy już przeszli. Żeby on był owocny, radosny, żeby on był ciekawy i oczywiście, żeby z niego życie wy jak najwięcej mieli zadowolenie i cieszyli się swojej rodziną, cieszyli się swoimi przyjacielami i oczywiście swoim zdrowiem. Wszystkiego dobrego życia w nowym 2016 roku. I tak, kontynuujemy rozmowy o twórczości. І тут хочу запрезентувати образ, намальований на плутні. Плутна 50 на 70 олійними фарбами Сикстинська Мадонна. Не вім, або діще таке світло, хоча ж на вулиці барза біла, падала, дуже снігу в Вроцлаві. Холодно. Але образ вийшов. Вийшов, ну, такий можливий, спокійний, статечний, ну, з приємністю і з задоволенням чоловік може обсервувати цей образ. А ми мовимо о творчості і о фіктивним подейстю до життя, то перед усім дотиче мені. Для того, що за той час, вже як я довго малюю, у мене назбиралось дуже багато образів, ікон. Спродаю, не без того, і образи, і ікони. Але, нестети, як я зрозуміла, і то також моїх колегів-артистів, спродати образи не так-то просто. Треба шукати набивців, організовувати вернісажі, бувати на різних імпрезах і, очевидно, презентувати всюди, презентувати себе, свої вироби на Фейсбуці, в інших соціальних сетях. Я зараз, як я вже мовила, знайшла таку сеть, дуже цікаву, яка існує на світі вже 5 років, Інстаграм. Зареєструвалася і почала активно розвіяти конто в Інстаграмі. Наприклад, мам два конта навіть. Єдне конта Людмила Циганкова, я там презентую образи, ікони, різні епізоди з моєго життя і біжутерію, яким зараз займуюся мій син, ну, я йому теж помагам, презентую. Входжу в реляції, вже мам своїх субскрибентів. Ну, дуже цікаво, побачимо, що з того вийде. Чи хтось купить образ або біжутерію з моєго конта. Якщо буде вам цікаво, то буду далі континувати розмови о реалізації діяльності в Instagram. Учися дуже на темат Instagram, на YouTube і передусім на російськомовному YouTube, де є дуже дуже інформація, як працювати, як входити в реляції з субскрибентами, як ефективно працювати передусім. Ну, очевидно, то треба було б, ну, мінімум 3-2-3 рази на день виставлять свої пости, в яких показують свої вироби. До тих постів описання треба зробити, що то є, якби вийти в реляції з людьми, з субскрибентами. Зйомки повинні бути цікаві. Або зроблені файно апаратом, телефоном комірковим, я ж мовлю, щоб бути в Інстаграмі, спочатку треба зареєструватися з телефону
iPhone'u albo telefonu, smartfona, który ma system Android. A później już można przejść, istnieją takie programy, dzięki którym można przejść na komputer i już pracować w Instagramie przez komputer. Dzięki temu, że Instagram już teraz należy do Facebooku, to można od razu swoje posty i також показувати на Фейсбуці і в Твіттері, як я роблю, або в інших сетях. Ну, на Фейсбуці і Твіттері то без проблем. Але все одно хочу сказати, зараз оглядом так біло за окном, так морозно, мінус 16, і то в Вроцлаві, то дуже дивно. Ну, слухайте, очевидно, зараз момент, коли ми відпочиваємо, коли починається цей новий рік, але ми повинні у себе уставити, поукладати, що ми хочемо в тому житті. Цілі поставити, реалізувати, старатися створити план реалізації тих цілей. Ну і крок по кроку довжить. Але не просто так, на мій погляд, іти, щоб тільки реалізувати ціль. Найважніша та дорога. Дорога повинна бути цікава для тебе. Ти повинен іти по тій дорогі з задоволенням, тішитися життям. Радосно, тим паче, що цей рік, рік мавпи, буде трошечки не, ну, не такий звиклий рік. То можуть бути такі спонтанічні різні речі, але і може бути і радосний, може бути несподіваний, гвалтовний. Ну, щоб тільки не був за такі тяжкі життя всім, всім моїм відзам, щоб цей рік нам дал задоволення, задоволення життя, задоволення з нашого оточення, задоволення з себе, своїх діланій. І я мовлю, якщо хочете, чекам на реакції, то буду проводити такі школення або, не знаю, розмови на темат, як почати існіти в Інстаграмі. Життю, життю з цілого серця. Вам всього найліпшого в тим року. Задоволення, щастя і очевидно, дуже-дуже здоров'я. До відзення. Всього доброго.